Я представляю родину Кононенко, склад сім'ї – три особи, я, жінка і дитина. В даний час то я ніким не працюю, так я був приватний підприємець. На даний час у мене була своя малесенька ферма, то земля замінована, не працюю, і були магазини, вони також побиті, не працюю тимчасово. Ну, от будували ми його 2 роки. Середина 19-го року то ми сюди заїхали. Ну, і 23 лютого ми звідси вийшли і поїхали до мами, бо там у мами підвал був. А тут не встигли навіть підвал добудувати. Сусід зателефонував. То я жінка і виїхав, бо вона була вагітна, треба було десь народжувати. Тому ми якраз виїхали, і сусід зателефонував, каже, тобі трохи прилетіло. Ну, а потім знайомий пішов, сфотографував і прислав те, що трохи прилетіло. Прилітало, то бесідку в 3-й день війни зруйнувало. Там град попав. А вже дом 10 мая. 2 фугасних урагана. Воєнні приїжджали і сказали, 2 фугасних бетонобойних урагана прилетіло в дом. Тому що в мене тут фундамент 1,70 м був глибиною, 1 м шириною. Його розорвало, як будто його взагалі не було. Тяжело було, ну, сильно тяжело, звісно, тому що всю життя старалися його строїти, якби. І так, раз і все. Hello. I'm Anna. Святослав, Станіслав. I'm Courtney. I'm Rocky. Libby. Drew, I'm Drew. Повертаємось як до себе додому. Да, заходи. Да, заходи. От ти смотри, дома, да, красота. Синуль? Зависки, заходьте. Клас, даже одеяло есть и подушки, да их даже застелено. Мы очень рады, нам все нравится, мы очень довольны, все красиво, супер. Спасибо большое. You are welcome. We're so grateful you are home again. We're so sorry you've gone through so much. You've got a beautiful family, and we're just grateful that you have a safe place to live in again. Да, спасибо большое. Это большая помощь нашей семье. Это, ну, как неописуемый вклад в нашу дальнейшую жизнь. Вы нам очень помогли. Здесь мы сможем собираться с семьей, да, и это очень уютный дом, и мы очень вам благодарны. Как закончится война, мы рады будем видеть в гости их на борщ, на пампушки. В этом доме. We would love that so much, and hopefully someday we can meet in person. And we hope from this day forward your lives are filled with happiness and peace, and things will just be better from now on. До побачення. До побачення. До свидания.